Наша малятка, відверто про непопулярне. Поговоримо сьогодні про ваш перфекціонізм і про те, за що мені здається, що його варто любити. Важливо про мене як про викладача. Я своїми чорними руками не торкаюся ніжної психіки дітей, працюю лише з дорослими студентами. І я вважаю, що перфекціонізм як бажання ставати кращим кожного дня, як бажання робити краще кожного дня, в болі і муках народжує високе мистецтво і високий рівень майстерності. І мені здається, що в процесі навчання і в процесі власного малювання вже дорослих, зрілих творчих ідей перфекціонізм відіграє дуже важливу, значущу, я би сказала, роль в позитивному плані. Та є і сфери життя, де він вам точно не потрібен. Ми будемо говорити про навчання я вам вже сказала, про творчий пошук і про широку соціальну діяльність. Отже, стосовно творчого пошуку, будь ласка, свій перфекціонізм відкидайте в сторону. Він вам не потрібен, тому що він вам буде заважати експериментувати, робити помилки, зливати час і, можливо, гроші типу в нікуди. А насправді все це ваш вклад у ваше творче зростання. Тож, у творчому пошуку вам точно не потрібен перфекціонізм. Також він не потрібен вам у вашій широкій соціальній професійній діяльності. Не в тому плані, що ви маєте роботу свою виконувати якось не дуже, да? А в тому плані, що ви маєте свою мету тримати на першому плані. Не ідеальність виконання роботи, а саме виконання роботи. На другому місці вже стоїть ваше бажання стрибнути вище голови.